У Тернополі відремонтують гідранти. Пристроїв, які потрібні для подачі води, здебільшого при гасінні пожеж, у Тернополі нараховують більше тисячі. Розміщені гідранти в колодязях, накритих люком. Вони є об'єктові і є, які розміщені на наших водопровідних мережах, тобто на нашому балансі. Ми їх маємо в загальному, тобто наших водоканальських, будемо казати, їх є десь біля 550 штук. І десь, напевно, така сама кількість – це є об'єктові гідранти. За минулий рік водоканалівці відновили близько 60 пожежних гідрантів. Загалом на ремонтні роботи тоді витратили близько 145 тисяч гривень. Продовжать реконструкцію і в 2015-му. Ми маємо 550, будемо казати так, в середньому пожежних гідрантів. Значить, 50 з них потрібно ремонтувати. Ремонтувати, частину замінити. Тобто на 2015 рік ми плануємо 50 гідрантів замінити. Це планові роботи. Ну, є, звичайно, ще такі аварійні роботи, тобто, що виїхали працівники МЧС під час роботи, що зірвався гідрант, таке. Це вже ми будемо робити по мірі можливості, це з їхніх заяв. Разом з тим, у Тернопільводоканалі просять городян не паркуватися на люках, адже тоді пожежники в разі потреби не зможуть дістатися до гідранта.